В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відбулася всеукраїнська наукова конференція з питань розвитку та модернізації газотранспортної системи України. Відомо, що на світовому газовому ринку сталися великі зміни в зв'язку з виходом США на видобування сланцевого газу, а також будівництвом нових газопроводів з Росії до Європи. Міністр палива та енергетики України Юрій Бойко доручив науковцям Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу розробити методичні рекомендації модернізації газотранспортної системи нашої держави. Це питання надзвичайно актуальне для економічної безпеки України. Дуже важливо сьогодні забезпечити високу надійність газотранспортної системи України, щоб вона була завантажена. Тому що Російська Федерація будує два обхідних трубопроводи. Один північний потік, який практично сьогодні він вже є в стані завершення будівництва, він буде побудований. А другий – це південний потік. І ці два потоки, вони можуть забрати весь цей газ, який повинна транспортувати газотранспортна система України. Якщо по північному потоці ліміти не зачіпали інтереси України, то в зв'язку з цими змінами на ринку газу російське у Баренцевому морі Штокманське родовище законсервоване, тому північний потік буде забирати частину того газу, який мала транспортувати газотранспортна система України. Я вважаю, що науковий потенціал, який сьогодні є в університеті, він достатній для того, щоб нам запропонувати цікаві методики. «Укртрансгаз» сам по собі також займається тою проблемою вже не один рік, тому що газотранспортна система більше 60 років. Щоб її експлуатувати, її нею треба займатися, діагностувати, визначати ті чи інші недоліки і їх своєчасно ліквідовувати недоліки.